За минулу добу на Сумщині з території Російської Федерації обстріляли 3 прикордонні громади. Прильоти з мінометів та ствольної артилерії були в Есманській, Знобновгородській та Білопільській громадах. Як повідомив голова Сумської ОВА Дмитро Живицький, аби протистояти ворогу на кордоні, нині активно облаштовують інженерні споруди та укріплення. Так само виготовляються, ви вже знаєте, і облаштовуються вогневі споруди. Це спеціально розроблені з високої марки цементу, армовані такі споруди, які заглиблюються в землю, маскуються, спеціальним чином облаштовуються для того, щоб можна було зустрічати ворога так, як повинні його зустрічати, і бути впевненими, що особовий склад, їхнє життя, здоров'я буде збережене завдяки таким інженерним спорудам. Також Живицький зазначив, що для комфортного перебування військових на позиціях в зимовий період там облаштують спеціальні приміщення з опаленням та електрикою. Нам допомогла «Укрзалізниця» серйозно, надали 24 великих морських контейнери, які сьогодні спільно з бізнесом, з благодійниками переобладнуються для облаштування місць перебування, несення служби військовим. Вже декілька є встановлених на позиціях. Це будуть комфортні умови з вентиляцією, освітленням, електрикою, безперебійним живленням, опаленням, де вони зможуть відпочивати, сушити речі і комфортно в комфортних умовах нести службу.